вечора, миколаївці. Як завжди, у цей час ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. У Миколаєві вперше обговорили загальноміську концепцію розвитку річки та маломірного судноплавства. Детальніше – далі у випуску. У День української мови та писемності відбулася традиційна святкова акція – трансляція 17-го всеукраїнського радіодиктанту. Концепція нашої акції, вона звучить так – диктант національної єдності. Зберігаємо мову надбання від козаччини до сьогодення. В краєзнавчому музеї відкрилась перша персональна виставка майстрині Наталі Мазур «Життя крізь творчість». Я так вважаю, що цей вид мистецтва, мабуть, саме найкраще допомагає мені відобразити свої думки, втілити їх в життя, висловити свої якісь потаємні думки. Як зберегти береги річки та покращити умови для маломірного судноплавства? На такі питання спробували відповісти учасники першої наради із створення загальноміської водної концепції. Першу зустріч присвятили проблемам вітрильного спорту та бізнесу. На захід запросили відомих миколаївських яхтсменів. Формат наради – відкритий діалог. На мій взгляд, ми всі будемо висловлювати своє мнення. У нас є дві основні цілі. Перша ціль – це для того, щоб відпочинок на ріці став доступним для різних категорій населення в місті. І друге – ми повинні створити всі умови для того, щоб бізнес, в общем-то, зайнявся рікою і почав вкладають гроші в ріку. До наради долучились і представники міської влади. Вони наголосили, розвиток річкової інфраструктури – головна запорука успішної економіки. Проговорити ті питання, які виникають, знайти способи їх вирішення і спільно їх вирішити. Ну, по можливості вирішити, тому що, мабуть, не все ми можемо, але дуже багато з того, що зараз, скоріше всього, буде говоритися, ми можемо зробити. Но нужно понимать одно, что никто за нас, за вас эти проблемы не решит. И только включившись вместе в эту работу, мы можем чего-то достичь. Запрошені учасники наради зазначили, у міста є проблеми, які мають вирішити безпосередньо самі чиновники. Серед нагальних питань – укріплення берегів річки та контроль над виконанням законів України. Скажіть, у нас є охоронна зона чи ні? Ви знаєте, що я говорю? Водоохранная. Сегодня нет. У нас есть берег или нет? Берег зачем? Есть. Берег есть, по-моему. Берег есть. Извините, у нас есть закон о водоохранной зоне? Есть. Господа, товарищи, родоначальники, это ваш вопрос. Вот ими занимайтесь. Організатори зустрічі наголосили, це лише перше ознайомлювальне зібрання. Наступного разу планують вже розробити конкретні питання та шляхи їх вирішення. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська поліція розшукує зниклих бабусю з онукою. Пошуки вже вийшли за межі області. Подробиці далі у сюжеті Олени Міщенко. Чотирирічну Софію Соколову розшукують вже четвертий день. Дитина зникла разом із бабусею, до якої на вихідні її відвезли батьки. В суботу часов 11 ми її відвезли, тобто муж непосередньо відвез. Вечором вже як обнаружилось, що зняті в каховці були средства з банкомата пізно вечором. Ну, ми ізначально не планували звертатися в органи правопорядку, по одній простій причині думали, ну, приедет, и мы уже по-семейному решим, и уже, естественно, бабушке никто ребенка отдавать не будет. Спочатку не хвилювались. До бабусі дівчинку відправляли не вперше. Проблем ніколи не виникало. Але коли літня жінка не вийшла на зв'язок і тим більше не повернула доньку, батьки забили на сполох. В понедельник ми почали дзвонити, наярювати. Вона не брала трубку, вона телефон оставила вдома. И до сих пор, вот, ну, естественно, никакой связи с бабушкой нет. То есть мы не можем с бабушкой связаться. И где сейчас бабушка, где самое главное ребенок? То есть это не знаем, где мы сейчас все переживаем. Звернулись по допомогу до поліції. Правоохоронці опитали свідків, обійшли сусідні двори. Жінку з маленькою дівчинкою ніхто не бачив. Тривають слідчі дії. Наразі правоохоронцями вживаються всі можливі заходи на найшвидше встановлення місця знаходження зниклих жінки та дитини. Пошукові заходи тривають.
Є інформація від батька про те, що вона, забравши дитину, яку він привів їй на проведення часу там в суботу, є відомості, що, можливо, в цей же день вона і залишила місце свого перебування разом з дівчинкою. Чому жінка це зробила, ще будуть з'ясовувати. Поки є підозри, що розшукувані перебувають на території Херсонської області. Але пошуки поки результатів не дали. Батьки Софійки сподіваються, що маленька з бабусею. Про інші версії навіть бояться подумати. Хто бачив цю жінку з дівчиною, телефонуйте 102. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А вже сьогодні ввечері стало відомо, що 4-річну Софію знайшли. Її відшукали у Херсонській області і вже повернули батькам. І далі до подій. Дорожньо-транспортна пригода на перетині вулиці 9 Слобідська та проспекту Центрального. Сьогодні о 9 ранку відбулось зіткнення автомобілів «Сітроєн» та «Фольксваген». «Сітроєн» рухався в напрямку вулиці Чкалова. На перетині з проспектом водій вирішив повернути вліво, не пропустивши «Фольксваген», який рухався йому назустріч. В результаті стало зіткнення. Через дорожньо-транспортну пригоду тимчасово призупинено рух на проспекті Центральному в напрямку автовокзалу. Утворилась пробка. Автомобілі учасників ДТП отримали механічні пошкодження. Водій «Фольксвагену» травмував коліно. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції українських бійців у зоні антитерористичної операції. Під час атак ворог застосовує міномети та піхотне озброєння різного калібру. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Приморському напрямку надвечір ворог майже півгодини обстрілював з мінометів позиції захисників Павлополя. Неспокійно було і біля Донецьку, де російські окупанти застосовували гранатомети та кулемети. Найгарячіше ввечері було на Луганському напрямку. Тут окупанти з піхотного озброєння обстрілювали наші опорні пункти біля Кримського, Новоолександрівки, Луганського, Катеринівки. Унаслідок одного з таких обстрілів близько 18-ї години був поранений військовослужбовець АТО. Ще один отримав бойову травму. Неподалік Авдіївської промзони зафіксовано зменшення активності російських окупантів. Наразі наші бійці зазначають можливі ворожі провокації. Десь противника я сейчас немножко приутихли, потому что мы им даем отпор, они начинают вести агрессивный огонь. Мы, конечно, тоже не сидим сложа руки, как говорится, выполняем свой долг перед украинским народом. Да, провоцируют, мы немножко, как говорится, на это внимание не обращаем, потому что в первую очередь надо выполнить боевую задачу с минимум, как говорится, боевых потерь. Загалом за минулу добу зафіксовано 19 ворожих обстрілів. Щоб зупинити активність противника, українські війська 13 разів відкривали вогонь у відповідь. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Цікавий, пізнавальний та яскравий спосіб дозвілля обрали учасники квесту «Єдина країна». 10 команд виборювали перемогу у заході, який вже четвертий рік поспіль організовують волонтери Одеси, спільно з командуванням Військово-морських сил Збройних сил України. Далі наші колеги Стерка Бриз. Благородній меті погода не завадила. Похмуре дощове осіннє небо не зупинило ані організаторів, ані учасників цьогорічного квесту «Єдина країна». Щороку одеські волонтери вигадують нові завдання з різної тематики. Для того, щоб здійснити психологічне розвантаження учасників АТО та втілити на практиці зв'язок поколінь сучасних і майбутніх захисників України. Це вже нас не проходить четвертий раз квест, який називається «Єдина країна». Проводять його волонтери, окремі одеські, для, так би мовити, реабілітації атошників. Цей квест у нас присвячений темі козацькій Одесі. Учасники АТО, курсанти Інституту військово-морських сил, ліцеїсти військово-морського ліцею, вихованці коледжу технічного флоту та волонтери. Всіх учасників квесту організатори розподілили на 10 змішаних команд за рахунком локацій із завданнями. Карантин, кава, обсерваторія, спецназ, синя пляшка тощо. Не лише назви локацій, а й самі завдання, з якими повинні впоратись учасники, були креативними. Адже вимагали не лише певних знань, а й нестандартного мислення. Саме одне з таких завдань викликало у команд певні труднощі. Вони повинні прийти до нас, назвати імена трьох козаків, які перемогли німців, англійців та французів. Вони повинні сказати, де вони перемогли і в чому, і імена цих трьох козаків. І потім вони повинні зняти якусь сценку з любого
з цих мультфільмів, в яких знімалися ці герої. Ось і вони далі отримують наступне завдання. Чимало завдань були пов'язані з постаттю, що познайомила українців з таким напоєм, як кава. Під час формулювання питань не лише учасники, а й організатори квесту поповнили свої знання з історії Одещини. Коли ми розробляли ці квести, ми самі для себе теж з'ясовуємо якісь нові обставини. Ми знали, що, наприклад, Юрій Корчицький, виявляється, був пов'язаний із Одеським регіоном. Він був в Акермані, і саме там він працював як перекладач, і вже з Акермана він попав потім до Відня. Покращили настрій учасники цієї похмурої суботи не лише собі, а й звичайним одеситам. Виконуючи чергове завдання, військові мали приготувати каву та продати її перехожим. До слова, отримані гроші учасники квесту передали на благодійність. У змаганнях брали участь і сімейні пари. Юлія і Анатолій минулого року були учасниками, а зараз вирішили виступити у якості помічників-організаторів. Хлопці, які вирішили стати військовими, то їм теж потрібно щось в житті змінювати, не тільки бути в казармах та на навчанні. Тому і мені цікаво з ними трошки поспілкуватись, ну і їм розвага, тому що вони пізнають щось нове історичне, і я гадаю, що це все класно. Разом з чоловіком на квест завітала і мешканка міста Чорноморськ Ганна. І хоча подружжя було у складі різних команд, це не завадило їм отримати величезне задоволення. Було дуже здорово. Спасибо, звісно, організаторам, огромне просто, тому що час потрачено, як говориться, не зря. Дуже весело. Досвід одеського квесту у Антона вже є, тож він охоче відгукнувся на пропозицію і цього разу. Минулого року ми на машинах їздили тоді. Ну, завдання зараз були набагато тяжкіше. Це цікаво, пізнавально, дуже сподобалось. Його товариш Богдан також вважає участь у подібних заходах і пізнавальною, і корисною. Цікавість до нашої історії, до культури міста Одеси, розвивають такі цінності дружби, тому що ось я не знав своїх товаришів, з якими я проходив конкурс. А тепер я їх знаю, вони в майбутньому може ми з ними зустрінемося. І це буде дуже гарна зустріч для мене. До вподоби участь у подібних змаганнях і більш старшим учасникам квесту. Для того, щоб пройти цей квест у повному обсязі, потрібно мати, крім знань про Одесу, ще й гарну фізичну форму. От, було цікаво, було весело, познайомився з новими людьми. Взагалі було цікаво. Бажаю наступного разу ще прийняти участь. Кінцева зупинка учасників – затишне кафе у центрі міста, де на них чекали подарунки та смаколики. Не всі команди впорались із 10 завданнями та вклалися у визначений час. За підрахунками організаторів, перше місце здобула команда під номером 10. Втім, всі учасники отримали заохочувальні призи. Адже відомий вислів «Головне не перемога, а участь» – слоган саме таких змагань. Пожежа в аеропорту. Миколаївські рятувальники продовжують тренуватися та розвивати навички гасіння полум'я. Цього разу, за задумом, умовна пожежа сталася на літаку. За тактичним задумом, під час умовної посадки літака Іл-76ТД виникло загоряння. На місце події прибула пожежна команда об'єкта та чергові відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. Для тушення ми вибрали транспортний, воєнно-транспортний самоліт Іл-76ТД, який условно завершив аварійну посадку і условно на ньому виник пожар. Вогнеборці подали водяні та пінні стволи на гасіння умовної пожежі, локалізувавши та ліквідувавши її в короткий термін. На гасіння пожежі залучили 28 чоловік особового складу та 5 одиниць основної та спеціальної техніки. Основною метою проведення цих тактичних навчань було відпрацювання слаженості дій підрозділів, відпрацювання дій у разі виникнення аварійної ситуації, подій, пов'язаних з пожежею на території підприємства. По завершенню тренування фахівцями ДСНС проведено детальний аналіз дій учасників навчань та надано рекомендації адміністрації об'єкта. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.
У День української мови та писемності відбулася традиційна святкова акція – трансляція 17-го всеукраїнського радіодиктанту. До цього долучився і Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського, де кожен бажаючий міг перевірити свої знання державної мови. Написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності у Виші організували вже втретє поспіль. Всі, хто бажав взяти участь, зібралися перед аудиторією для того, щоб зареєструватися. Концепція нашої акції, вона звучить так: диктант національної єдності. Зберігаймо мову надбання від козаччини до сьогодення. Щорічні організатори заходу у Національному університеті імені Василя Сухомлинського – викладачі кафедри української мови та літератури. Цього року вони запросили до навчального закладу людей різного віку та роду занять, тому до написання диктанту долучилися не тільки студенти та викладачі. Часу багато не було готуватися, але хочеться перевірити свої знання української мови. Молодь буде писати з декількох шкіл Вітовського району і Корабельного району. Так що, дуже, мені здається, це буде дуже цікаво. Перед диктантом учасники стали свідками святково-розважальної програми, яка трохи розвіяла їх хвилювання. Серед учасників було багато людей, для яких написання диктанту досить незвична, а тому й нелегка задача. В такому заході участь приймаю вперше, але чув, знаю, що це таке, і готовий скласти іспит. В цьому відношенні молоді люди, зокрема студенти, мають значно більше досвіду, адже щодня спілкуються і пишуть українською мовою. Перемога тут не головне, головне – участь. І цей диктант створений для того, щоб визначити якогось переможця чи найкращого знавця української мови. Це, перш за все, символ єднання нації, символ єднання поколінь, символ єднання українства по всьому світу, не лише в нашій країні. Після перегляду святкового шоу учасники вирушили до аудиторії, де розпочиналася радіотрансляція диктанту під назвою «Наші пісні». Текст слухачам вже традиційно читав доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Ми живемо у світі, де співіснує безліч ритмів. Клепання коси, тупіт копит і дзюрчання молока у відрі. Всеукраїнський радіодиктант вкотре об'єднав всіх, кому не байдужа українська мова, у прагненні шанувати та примножувати її багатство. Володимир Степанов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївському міжрегіональному університеті «Україна» відзначили День української писемності та мови в новому форматі. В камерній атмосфері студентів привітав народний артист України, а вони, в свою чергу, продемонстрували свої знання солов'їної. Свято започаткували для популяризації та розвитку серед населення української мови та писемності. Відзначають його з 1997-го. Здебільшого урочисті заходи в цей день спрямовані саме на молодь. Тільки в останні роки починає і навіть для мене розкриватися. І ще багато таємниць знаходиться в нашій мові, найбільш поетичні. Ну, припустимо, я знаю, чи ви всі знаєте, чи ні, що за своєю мелодичністю в світі українська мова визнана другою. Студентам вирішили не лише розповісти про історію утворення української мови та її особливості, а ще й підкріпили надану інформацію наявними прикладами, продемонстрували красу української пісні, запросивши народного артиста України Олександра Сичова. Я вважаю, що їх потрібно проводити частіше. Найбільш мені сподобався виступ Олександра. Він дуже чарівно виступав, співав дуже яскраві пісні. У, так би мовити, камерному форматі захід організували цілеспрямовано. Камерність, вона зближує людей, і ти вже не розгубишся, і ти вже не скажеш тих марних слів, марних фраз, а вони будуть направлені саме у душу людини, саме у серце людини. Кожен із студентів мав змогу підкреслити та виділити для себе особливості рідної мови, віршів, пісень. Те, що українська мова завжди була і є, і залишається в нашому серці. З самого дитинства, як вона там з'явилася, так вона там і залишилася. Також студентам демонстрували відео на мовну та патріотичну тематики. В свою чергу студенти розповідали про цікаві факти з української писемності та мовлення. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Гобелени заполонили один з залів краєзнавчого музею. Там відкрилась перша персональна виставка майстрині Наталі Мазур «Життя крізь творчість». Роботи ткалі бачила і наша знімальна група. Від стелі до підлоги стіни виставкового залу вкриті гобеленами. Поєднання різних технік – ткацтво з макраме і керамікою – незвичні образи. Такою предстає перед нами творчість Наталі Мазур. Я так вважаю, що цей вид мистецтва, мабуть, саме найкраще допомагає мені відобразити свої думки, втілити їх в життя, висловити свої якісь потаємні думки, якийсь свій внутрішній світ. Тому і саме за допомогою цієї техніки мені це вдало вдається. В уяві більшості гобелен – це килим. Однак Наталя Мазур своїми роботами цю думку спростувала. Так, перші її створіння і справді нагадують килимки. Але далі майстриня ткала об'ємні картини. На виставці представлена справжня 3D-інсталяція. І назва у неї символічна – «Переродження». Це переродження сучасної жінки, ну, мене зрозуміло, що і я так думаю, що і багатьох наших сучасних жінок хочеться якось вирватися із буденності, із проблем буденних. Показати, що жінка – це не лише домогосподарка, мати, жінка, ну, жінка в смислі розуміння для чоловіка, а ще й вона якась творча особистість. Грати та клітки особлюють ці проблеми. Сама жінка виткана жовто-гарячими та помаранчевими нитками. Схожа на полум'я, рветься з кліток до птаха щастя. І так, це теж гобелен, але об'ємний. Окрема розмова про найбільший на виставці гобелен. Точніше, він складається з маленьких килимків картин. На ньому зображена вся історія України – від княжої доби до сучасності. Майже 20 років знадобилось майстрині, аби зробити все те, що включила в експозицію. І саме стільки років тому ще студенткою прийшла до творчості. Об'єднання Прибужжя. Когда еще училась, еще не знала, вот с чем же будет связана ее жизнь, с творчеством или с образованием. Все-таки ей больше было педагогическое, вот обучение детей, особенно маленьких детей. В общем-то, сегодня она и преподает маленьким детям, но опять же таки преподает творчество. Відкриття виставки співпало з професійним святом працівників культури. Така виставка у нас вперше, і ми це відкриття робили спеціально до Дня працівників культури, ми її тримали. Тому що хочеться здивувати культуру, хочеться здивувати майстрів чимось новим, цікавим. І кожного разу от ця майстриня вже довго чекала своєї черги. Поки звучали вітання, а гості дізнавались історії гобеленів, у куточку відбувся майстер-клас. На рамі кроснах вручну створювався новий гобелен – нитка за ниткою. До речі, зробити таке приладдя неважко і вдома – 4 дощечки і цвяшки. Рама для гобелена готова. Було б бажання творити. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Різноманітні види та кольори квітів переважили сіру буденність. В Миколаїві в галереї на Спаській відкрилась виставка декоративних рослин. Це остання виставка фіалок в цьому році, тож члени Миколаївського клубу доклали чимало зусиль. Тут представлено понад 300 видів різноманітних фіалок – від габаритних до зовсім мініатюрних. Тож вибір для миколаївських колекціонерів широкий. Мне, например, нравятся набитые сорта, кружевные сорта. Кому-то нравится, наоборот, скажем, простота. Кто-то хочет видеть больше цветов в одном цветке. Кому-то нравятся пестролистные розетки. Опять же, фиалка – такой цветок, который может угодить любому вкусу. Тут очень сложно. Это как, ну, как сказать, покажите самую красивую женщину. Это невозможно. На виставці представлені як нові сорти, так і минулорічні. Також можна побачити ретро-фіалки. Сьогодні тут повно любителів цих декоративних квітів. Цього року переважають сорти українських селекціонерів. Если раньше мы, ну, как все, гонялись за зарубежными сортами, то на данный момент наши селекционеры научились выводить такие сорта, при взгляде на которых даже при отсутствии места, как мы говорим, уже на полках и в доме, и на подоконниках, с вариантом того, что муж выгонит из дома, мы все равно хотим приобрести эти сорта, потому что они действительно красивые, и девочки влаживают в них всю свою душу. Окрім фіалок, на виставці представлені і квіти буконвелії. Особливість цих рослин в тому, що вони можуть сягати понад 2 метри і більше, тож і доглядати їх важко. Вони цвітуть з ранньої весни, все літо, і зараз вони вже доцвітають. Якщо хто із вас був на Ближньому Востокі, то вони там в природі красивіші. У кого балкони, у кого багато світу, ну, звісно, вони найкрасивіші, вони во дворах.
их на лето выносить во двор, и это красивейшее. Окрім величезного вибору квітів, можна зустріти і декоративні кактуси. Тут їх понад 300 сортів. Вважаю їх просто удивительними рослинами, удивительними створіннями природи. Крім того, що це екзотика, вони мають одне достоинство в порівнянні з іншими рослинами. Вони в 90% вони маленькі по розміру. І то представлення наше о кактусах, що вони повинні бути великими, оно ошибочное, потому что в природе 90% кактусов практически невозможно найти. Они закапываются в землю, их практически там не видно. Выставка триватиме до 12 листопада в галереї на Спаській. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А вже о 19:35 ток-шоу «Контраргумент», тож не пропустіть. Ну, а це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!